Добрий день, шановні наші глядачі. Рубрика Україна регіональна продовжує свій, свою роботу. Ми сьогодні будемо говорити з паном Євгеном Шатіловим, істориком, істориком з Херсону, координатором історичного проєкту Легіо Хісторика і співробітником національного військово-історичного музею України. Пане Євгенію, добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. Добрий день, Сергію. Добрий день всім. Глядачам, і слухачам цього ефіру, всіх ради, для всіх ради віщач, скажімо так. Дуже радий, що ми познайомились. Познайомились спочатку в Кропивницькому, саме на Легіо історика на вашому фестивалі. І Це було надзвичайно цікаво, і продовжили наше знайомство вже на інших наших, ваших, наших спільних заходах, та і сподіваюсь, будемо співробітничати далі. І сьогодні ми будемо говорити про південь, про Легіохісторіка, про Херсонщину, про ідентичність і про херсонців. І для початку розкажіть, будь ласка, е яка роль от саме південного херсонського компоненту в Легіохісторіка? Ну і пару слів про сам ваш цей проєкт, про цю ініціативу. Як вона виникла, чому і для чого? А, цікаве питання насправді тому що. Леґох історика як ініціатива, да як задумка, вона виникла в Києві, але дуже активно, буквально з самого початку свого існування, вона. Uh, і в херсонських реаліях, відповідно, перебуває і uh, активно діє, в принципі, активно функціонує uh, з південним контекстом. Uh, значить, ми придумали фестиваль з групою моїх uh, друзів-однодумців в, в 2017 році ще. Ми тоді навчалися на п'ятому uh, uh, чи на шостому вже курсі. Національної військово-історичного господиниць Київської національної імені Тараса Шевченка на історичному факультеті. А тоді дуже просто, дуже просто ми все для себе пояснили і придумали. В нас ми такі були активні студенти. От і нам дуже хотілося не тільки. Ну, скажімо так, робити щось в освітньому там компоненті, да, а також якось вже займатися популяризацією історії, щось в цих напрямках робити. Ну, ми активно насправді цими займалися. Ми в ряд таких ініціатив, які можна назвати публічно історичними тоді запровадили. Там кілька років, наприклад, ми робили історичний квест Києвом. От у нас функціонував і досі функціонує там запущений нами проект, який називається Історична Дебатна Ліга, де студенти-історики не тільки там дебатували про певні дискусійні контроверсійні історичні моменти, і але хотілося щось такого на ширшу публіку. От і ідею був історичний фестиваль. От ми взяли тоді вже дуже добре відомий всім формат. Різних книжкових фестивалів, форуму видавців, книжкового арсеналу, де, як ми знаємо, відбувається з одного боку ярмарок, книжковий ярмарок, де можна там придбати якусь новітню там літературу, подивитися всі новинки. А з іншого боку, це багато подій, зустрічі з інтелектуалами, дискусії тощо. І ми вирішили зробити щось подібне, але от виключно з. А, виключно про історію да виключно а, про минуле, хоча залучали ми не тільки істориків а. І широке коло фахівців, хто працює з минулим, нас за роки фестивалю були і філософи, і соціологи були просто представники громадських ініціатив, які, які опікуються історія, теж і роблять якісь проекти про минуле. Ну, загалом у нас багато хто засвітився, скажімо так. За цей час. От і ми придумали таку от таку ініціативу, втілили її. І на історичному факультеті КНУ Вона всім дуже сподобалася, зайшла, і ми вирішили проект цей зробити постійним. От, але крім ну, з часом, звісно, для того, щоб підтримувати якусь цікавість до проекту, розширювати коло прихильників і так далі. Ми придумали і діяльність не тільки в офлайні, а що називається, в діджителі. Також да? ми розпочали з. Сторінок різних соцмережах, де ми ну, почали ми з відповідно таких різних від матеріалів, да, які в популярному ключі висвітлюють історію. Зараз ми більше включені радше в такі публічно-історичні пам'ятко-охоронні сфери, оглядаємо більше. Події саме в цій конкретній сфері, плюс ми небайдужі до різних музейних артефактів, таких цікавих архівних знахідок, також які ми теж намагаємося оглядати про якісь цікаві, але інішеві речі розповідати на них. Ну і от з 2020 року, коли розпочався ковід, і багато що з офлайну перемістилось в онлайн, ми потроху розвиваємо наш Ютуб канал. От у нас зараз вже канал так доволі динамічно розвивається. У нас стабільно. От ми знайшли такий формат, де ми оглядаємо новини події різні такі заходи і такі феномени. Пов'язані з історією, да з публічною історією. от от Ну це от, Почали набирати перегляди цей формат, ми його в принципі вже опанували. от буквально у нас До речі Вчора, ну, вчора відносно того, коли ми записуємо цю нашу розмову, вийшов останній випуск про такий трошки підсумковий про 2022 рік. А, власне кажучи, одразу, коли ми Запустилися в Києві, я сам з Херсона, і в Києві насправді як у Львові, як у інших великих містах дуже багато подій подібного штибу. Навіть можна сказати, що трошки перенасичені, можливо, великі міста такою пропозицією. А от в регіонах її бракує. І ми, от якраз таки, була така ідея, що Якісний історичний контент, такі дискусії вони мають відбуватися в невеличких містах, там хай навіть обласних центрах, і це грає роль не тільки того, що для людей буде доступним якісний історичний контент. А крім того, в ці події залучаються місцеві історики, місцеві фахівці, активісти, і таким чином ми отримаємо. Таку нетворкінгову платформу, де можна якраз повзаємодіяти місцевим приїжджим, фахівцям щось виробити своє цікаве. От і ми вирішили тестувати це в Херсоні, де в мене вже були певні такі напрацювання, зв'язки. От було кого запросити, було з ким порадитися, там елементарно логістичні моменти вирішувати, і от у 2017 сімнадцятому, взимку в грудні. В нас пройшов перший фестиваль в Києві. А вже у 2018-му році відповідно у нас в на початку жовтня пройшов перший фестиваль в Херсоні. Його і в перший раз, і всі наступні рази підтримувало управління молоді Херсонської міськради. От ми його постійно в принципі приурочували до спочатку дня захисника України, потім дня захисників і захисниць України, 14 жовтня, намагалися дати йому такого трошки, можна сказати, військово-патріотичного забарвлення. Багато говорили про історію війська, про реконструкторів запрошували на фестивалі. Але загалом ми доволі широку широкий пласт. Питань і проблем піднімали, і про ідентичність багато говорили про популяризацію, розвиток історії, про те, як історія здатна залучити туриста, да і вплинути на економічний потенціал регіону. Говорили про такі травматичні, непроговорювані сторінки там на, на кшталт. Історії єврейства місцевого події Голокосту і так далі. От у нас став дуже інтерактивний формат часом, велика кількість стала екскурсії, різних таких прогулянок з істориками на вулиці, в місцях, про які вони розповідають, кінопереглядів, інших таких ну, Подібного ж типу подій. От у нас прямо останні перед повномасштабним вторгненням фестивалю в 2021 році він прям був дуже багатолюдний, тому що перші фестивалі вони проходили так доволі. Не а, менш Правильно. активно да-да-да-да-да так камерно, скажімо так, прав. Супер, да, якраз це якраз теж позначає якраз такі формати вайп перших фестивалів. То далі, ну дійсно, вже люди пішли, і ми почали залучати людей зі сторони. Да, тобто це перші. Гості були так чи інакше, трошки дотичні вже до історичного середовища, кому це вже було цікаво, більш-менш. А далі, далі, да, це були там люди, які там не знаю, побачили в Фейсбуці рекламку, прийшли з дітьми там, і це те, що нам було потрібно, це те, чого ми прагнули насправді. Ну і от у нас були дуже круті очікування від якби подальших. Заходів, ну і, на жаль, повномасштабне вторгнення перекреслило плани і наші задумки щодо цьогорічного фестивалю. І от фестивалю Кропівницького, який ми з Сергієм і з його колегами разом спланували і провели. Якраз це був певний такий тимчасовий замінник того, що ми зазвичай проводили в Херсоні, і ми залишили в ньому і південну, і херсонську тематику. Ну, крім того, у нас також. Різні офлайн заходи, і фестивалі в тому числі і в інших місцях проходять. Зокрема, ми у 2020 році в Харкові спільно з колегами провели такий доволі нашумівший фестиваль конструктивізму, куди куди прийшло багато людей. Там ми в центр поставили цю модерністську харківську спадщину і різні пов'язані з нею відгалуження там тощо. От і теж дуже дуже крутий вийшов фестиваль, ну але теж з і нюанси з ковідними обмеженнями, і те, що ми задумували як системний такий захід, поки що, він таким не став, ну а надалі там повномасштабне вторгнення. Ну, і ми в подальшому плануємо розширювати географію, тому що нам ну, направду ця концепція сподобалася, коли ми намагаємося організувати фестиваль в різних містах з залученням місцевих фахівців, місцевих ініціативних груп. І от ми вже на травень цього року плануємо. Спільно з вінницькими колегами фестивалю Вінниці. От, ну і сподіваємось, далі теж будемо їздити і будемо реалізовувати вже ну, такі наші, ем, наше бачення легів uh -huh. як такого мандрівного історичного фестивалю. Але від Херсона і від Південної, звісно, повзденного напрямку не, е, не відмовляємося. У нас в планах вже там думки щодо. Фестивалю в Одесі є, тим більше там є ті, хто підтримують і, в тому числі, це люди з херсонської діаспори, і е, багато про що буде про що поговорити, скажімо так. От, і е, ідеї щодо того, щоб провести вже в 23-му році все-таки знов фестиваль в Херсоні. Вони також є. Сподіваємось, безпекова ситуація дозволить нам це зробити зрештою. Так, да, я теж дуже сподіваюсь, і мені дуже сподобалося наше співробітництво в Кропивницькому. Я щасливий, що сконектилися, зустрілися, і цей фестиваль був проведений. Да, і ну, і ж я... дуже сподіваюся, побувати нам. А, Принагідно в описі до цього відео буде посилання на YouTube канал «Легіофісторіка». Так що підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте контент, бо там справді є цікаві матеріали. Які я от уже декілька днів переглядаю, відкрию секрет? Oh. Okay. От е ви вже да, ви, ви вже yeah. зачепили. От е сказали це слово та. Я хочу сказати ще, що у нас ми ще й другий YouTube канал зробили. А на одному наш ну контент, який ми спеціально робимо для YouTube, а на другому, якраз ми от протягом першої половини січня, завантажували архів наших лекцій з різних фестивалів, заходів тощо. От і там ну, пристойно так вже матеріалу не збиралося. Оце те, що ми ну, хочемо, щоб побачило якомога більше людей. От тому е на не тільки на основне на, на основний, але й на додатковий канал. Теж завітайте. Там ну реально круті лекції від там провідних істориків е фахівців. Я думаю, що теж буде цікаво, і багато що у нас там могло в архіві пролежати, Е, Два чи три роки ми його там не публікували в силу різних причин, а тепер воно все в вільному доступі і дуже теж на нього направляю. От, там те, що ми от якраз запропонуємо на фестивалях, тільки вживу, живе спілкування, взаємодія те, від чого ми там не хочемо відмовлятись. При будь-яких умовах, але так, хоча б принаймні якусь інформацію і е, частину з того всього ви зможете отримати хоча б у записі, от все. Угу, дякую, теж додамо. До в описі буде на посилання на обидва канали. Ви вже сказали одну таку ключову фразу, е, е, ключовий концепт ідентичність, да? <г inequ> ну, от, е і в, і в, в, в другій половині нашої розмови я б хотів поговорити, як з вашої точки зору історія впливає на ідентичність на прикладі Херсонщини. І, я я чи, і чи є, по-перше, цей зв'язок, по-друге, який він, і, yeah. і які зміни, і, і потім поговоримо про те, які зміни відбулися от за час окупації, як змінилося Херсон okay. і Херсонці, і бачення. Більшою, ширшою України Херсону. Так. Да, дійсно, ідентичність це от, один з таких найважливіших, в принципі, контекстів і найважливіших рис, які зараз визначають людей, особистостей індивідів, групи цих індивідів. І ідентичність насправді це доволі складний конструкт, на який впливає величезна кількість факторів, просто величезна кількість, і історія, звісно, в тому числі на нього впливає. А яким чином? Ну ідентичність таке доволі страшне слово про яку про про, е у нас останнім часом говорять у контексті того, що от ми е завершує, да нарешті там, завершується формування ук сучасної української нації, от е повномасштабне вторгнення і відпір йому от в очах багатьох ну, там, теоретиків, да, візіонерів є таким е остаточним етапом, де ми всі спільно Ведемо боротьбу проти екзистенційної загрози, да? тобто ту, яку ми або подолаємо, або нас не, не стане, да? відповідно. Да? Тобто вона нас знищить. І якраз в ході цього ми ну, остаточно формуємося, можна сказати, в такому плавильному котлі, виходять ну, такі українці, скажімо так. От, є така ідея, є така думка. От, але ідентичність це насправді навіть не те, що конструкт, це а, ціла система ідентичності, да, ціла система дрібніших. Таких ознак і дрібніших лояльностей, які визначають кожну людину. от Ідентичність і національна ідентичність, да там або якась регіональна ідентичність це лише один з різновидів ідентичності. А кожну людину насправді визначає ціла система ідентичностей, якраз які. Ну, Які от їхня ієрархія радше є відповіддю на те, хто ця людина, і які, яку лояльність до, до чого чи до кого вона має. от, І при тому, що в, в, з часом да, ця система ідентичності змінювалася. Наприклад, для суспільств до модерних, да, тобто до так, в широкому сенсі до великої французької революції, да, яка от. Створила по суті таку першу державу з сучасними там гарантіями прав і свобод сучасної системи управління, да, яка просувала от певну систему відповідного облаштування і цієї держави. От, і... Власне кажучи, в домодерних суспільствах те, що ми називаємо національною ідентичністю, да, тобто належність до певного народу нації, була радше такою маргінальною, скажімо так, да, і складно проглядалася багато, ну, в будь-кому насправді. Ідентичності, які ми в той час якби, бачимо, це радше ідентичності релігійні, да, тобто людина ідентифікувала Себе як в приналежність, да як така, що належить. До певної етноконфесійної групи, да, і конфесій, скоріше, навіть конфесійна була на першому місці, як така, що належить до певного стану, наприклад, да, або до певної професійної групи, а, значить, така, що живе в певному місці чи локації, да ще до е, буквально 30-х років, е, там дуже часто в. А, в, Наприклад, на Волині чи Поліссі, от якраз можна було спитавши в людей, хто ви такі, і хто ви, можна було почути. Тутейші, да, або місцеві, тобто, що вони місцеві, так. ну як би а що сказати, ну, ми місцеві, е, немає цього е, бачення, того, що я там, наприклад, українець, да, або я, наприклад, там білорус, або хто ще. Я місцевий, і от з тим, коли держава і сама держава сучасна, да, тобто не король, не там королівство, там чи монархія чи імперія, де є радше такі особистий взаємодія.

Да, а не зв'язок з територією, державою, традиціями, цими міфами. От, коли саме сучасна держава з'являється, ми оцю національну ідентичність ми висуваємо на перші ролі. І те, що впливає на її формування, да, це, звісно, це винайдені традиції, да, як то кажуть, і національні міфи. Я там два підходи до нації, формування нації, до ідентичності. Ентичності, перший, той, який називається примордіалістський да що, власне кажучи, нації, вони з давніх давен формуються суспільствами, які там живуть на певній території, вони там в себе вбирають все те, що там у них є, з всіх прадавніх часів, і от в якийсь момент знаєте, кількість цього вібраного вона. А, як то кажуть, стає ну, так настільки великим, що от можна вже назвати себе нацією. А, а інший підхід це є модерним, да, до, в якому до певного періоду, да, який наступає в 19 столітті, люди якось. Не бачили себе частиною такої спільноти, як нація, да і е, не бачили лояльності держави Потім вони з'явилися, да і, відповідно, е, формування нації воно пішло шляхом винайдення традиції, да, шляхом формування. Оцих от національних міфів, які активно з'являються. І історія в цьому відігравала колосальну роль. Да? Тобто історія це певний шлях народу, да, який легітимізує. Його появу його перебування, скажімо так, на карті, ну, згадаємо, що якраз до цього періоду, кінець 18-19 століття, якраз до цього періоду відноситься написання великих національних історій, да тобто грант наративів багатьох народів, якраз багатьох спільнот і. Чим це не ознака того, що якраз суспільства Ну в Європі, зокрема, вже стають на такі національні рейки, да? наступає епоха націоналізмів, де ти для того, щоб виступати в ній да? і на щось претендувати, маєш мати національну історію. Маєш показати, як твій народ сформувався, як, який шлях історичний він пройшов, і що він там справді достойний і справді такий важливий на цій карті спільно з сусідами. І це як народів, які давно вже мали державу, так і тих, хто тих, хто поки що її не мав, і теж проходив цей етап формування, український відноситься до їхнього числа, український великий грант наратив це історія України Руси Михайла Грушевського, да, який якраз з'явився явив, з'явився і виходив поступово наприкінці 19 го початку 20-го століття, і насправді подививши. Я в цей час мав таку можливість, читаючи інтелектуальну біографію Грушевського від е, прекрасного історика Сергія Плохія, який багато, якого багато хто знає, за його книгою Брама Європи. В нього є така інтел прекрасна інтелектуальна біографія Грушевського. І ми, чесно кажучи, здивувалися ми, е, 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 чесно кажучи, з вами ну, здивувалися, коли. Побачили, що наскільки по різному історію ми сприймаємо, сприймали до е, Грушевського і після Грушевського, і наскільки сучасна українська історія, yeah. як ми її там знаємо, за е, ну за там будь-чим, скажімо так, е, вона є ну такою грушевсько-центричною досі, тобто, те, то, що ми з вами там знаємо yeah. за yeah. якимись будь-якими популярними джерелами, по всьому. У 2000, ну у 2022 тисячі роках воно нагадує оцей концепт, і в цьому є і з одного боку класна річ, да що вона стала, що вона затвердилась, і в цьому і є негативна, негативна певна риса в тому ключі, що ми на жаль. А, ну, Той концепт і та ідея нації, да, громади, яка була на межі 19 го початку 20-го століття, вона не є а, ну, не є, в принципі релевантною часто сьогодні. Да, тому що зараз ми підходимо до таких більш постмодерних моделей розуміння так. нації, да, до націй як уявлених спільнот, а, зрештою, до... А, Нації як вибору, да і ідентичності як вибору, який ти е, можеш сам зробити, да тобто не обов'язково тебе до цього там готувало походження, е, якась е, не знаю, підготовка, скажімо так, тощо, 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 і е, ти можеш взяти і зробити цей вибір там свідомо абсолютно. От е, у нас е, іноді да-да-да-да-да. Слухай. Так, да, що ми зараз і бачимо, і на прикладі Херсону, так. і Херсонщини, зокрема, да? Абсолютно. Да, от ми зараз в очікуванні якраз усього нового грант-наративу, нової революції в mm -hmm. українській історії, яка задасть нову рамку. Uh -huh. е, uh -huh. і, і, ми, ми вже от якраз півгодини в ефірі, і останні там 10-15 хвилин. Хотілося б поговорити саме про Херсонщину. І ваші власні ага. спостереження і думки колег, які бачать, аналізують, дивляться, уважно спостерігаються цими трансформаціями. Ага. Що відбувалося з херсонцями? Як, як вони зараз себе відчувають і в чому зміни? Наскільки ці зміни сталі, якщо вони є? А, це дуже цікаве питання. Я думаю, що зараз ніхто. Не готовий на нього відповісти, як то кажуть, експертно, цілісно, повністю, тому що процеси ще тривають, і я думаю, що їхні наслідки ми будемо спостерігати ще який час після повної деокупації регіону, після нашої перемоги. Але мені видається, що Херсонщина зараз і люди Херсонщини головним чином. Вони на порозі ну формування зовсім нової ідентичності своєї, зовсім нового місця на території України, взагалі зовсім ну зовсім нового місця в українському суспільстві. Чесно кажучи, ми з вами, Сергію, буквально нещодавно говорячи так в куларах про. Херсонщиною про херсонців, да, про їхні культурні особливості згадували про оці от моменти з ізольованістю, певною атомізацією, да, що жителі Херсонщини вони свідомо закриваються, скажімо так, да, таку, не знаю, живуть у блискучій чи не блискучій ізоляції, і от не прагнуть, щоб хтось порушував це їхній. Такий спокій, скажімо так. А мені видавалося, що до 24 лютого Херсонщині чи то не комфортно, чи то страшно було бути частиною чогось спільного, чогось такого цілісного. От вона була частиною цього, але ну, таке враження, що так доволі неохоче. От, і іноді нам навіть здавалося, що ці зв'язки вони є такими не дуже. Потужними, сильними. Але але якраз таки мені здається, тут історія про цю екзистенційну загрозу. Тож ти відчуваєш, що ти можеш втратити бутність, і е, те, що, ну, те, що те, до чого ти звик. Вона змусила їх інакше подивитися на їхнє місце да, в цій державі. От і, як сказав один мій друг, Херсонщина може цілком стати бастіоном патріотизму, скажімо так, на нового патріотизму на півдні України, тому що вона показала, вона показала, що наші уявлення про те. Е якими є нації, хто є їхнім ядром, хто є, там я не знаю, їхньою пасіонарною частиною, якщо коректно вживати цей термін, вони не є правдивими і не є стовідсотковими. В, в чому суть того, що зробили херсонці, протягом е цих Місяців, да, про які ми говоримо, вони перевернули стало уявлення про те, як все мало відбуватися, скажімо так, в регіоні, да і загалом на цих теренах. Тобто, у всіх таке уявлення було, да що патріоти вони не точно не тут, да вони десь там, о, тому що тут а там переважно російськомовне населення, яке ну, Там не може мати такої стовідсоткової лояльності в Україні, Б, тут де там депресивний регіон, який, якого таке сумнівне ставлення до там, української центральної влади, є багато питань е, і так далі, де не склалося цього консенсусу, да, який атомізований, і де немає таких великих коаліцій. На практиці виявилося, що всі ці аргументи вони не спрацювали. І виявляється, що українцем можна бути просто тому, що ти зробив такий вибір. Да? Тобто, і при тому, що життя могло тебе до цього не готувати, ти міг бути, не знаю, ти міг все життя прожити в переважно російськомовному оточенні, от, не знаю, не читати Степана Бандеру. Навіть не знати, можливо, як він виглядає, тим не менш ти робиш вибір в бік своєї української ідентичності, це, ти її проявляєш, ти її віднаходиш, скажімо так. От, І <клух> Херсонщина це якийсь дуже цікавий епізод, мені здається, віднайдення такої громадянської ідентичності в Украї... України. Не як такого дуже Ексклюзивного е, національного проекту, да, такого націоналістичного наративу, а який базується на таких спільних, не знаю, цінностях і баченнях майбутнього, в тому числі, е, е, у нас суспільство постисторичне, е, пострадянське. І ми дуже багато приділяємо увагу в цим цим історичним моментам, історичним символам, да тобто, в той момент, да, ку, коли, наприклад, коли Англія і Франція там колись там 600 років тому воювали в сторічній війні, і у них зараз ставлення до цієї війни, як ну, типу, було і все. То в нас до будь-яких подій, де ми з кимось воюємо, щось там здобуваємо ставлення, як будь, ніби вони вчора відбулися, і так. вони досі впливають на нас е, сьогодні. Так. От е, мені здається, що ми зараз маємо шанси такі е, порвати з минулим, заради теперішнього і майбутнього. І е, тут я згадую історію е, одного з наших зібрань. Херсонських активістів, які ми регулярно проводимо, починаючи з осені цього року, після повномасштабного вторгнення. І там велася мова про нову дату, новий день міста. Да? День міста це якийсь є таким уособленням, не знаю, локальної ідентичності. Тобто той, який він є, в який він день, і яка подія з цим пов'язана, воно дуже багато може сказати про місто. І не секрет, що в багатьох містах, особливо. Індустріального там сходу і півдня України День міста це часто день звільнення від нацистських загарбників. Дуже часто ці події співпадають. І це ну, історія про те, що досі от, Друга світова війна і закладені там всі моменти. Вони діють справді на свідомість, да, і люди, от е, вважають, що найважливішою подією, яку визначають обличчя міста, це є звільнення від нацистських загарбників, колись там, ну і з усім тим, що супроводжує В Херсоні, е, значить, був день заснування міста спочатку. А в червні, коли датувався наказ Катерини II про заснування міста, а, значить, якийсь час його відзначали в червні, потім перенесли на вересень, просто тому що. Зну зручніше святкувати, бо хто буде в розпал літа щось святкувати. От і він просто от, через мотиви був у вересні, от і окупаційна влада, от перше, що з одним з перших їхніх заходів, до речі, було проведення дня міста знову в червні, да. Тобто, підсилити оцей зв'язок з якби, Росією, яка ці території освоювала і зробила їх якби такими, як є, дати підкреслити російські цієї території. І в нас одні, одні якби, експерти і громадські діячі кажуть, що ми маємо йти в бік якби, такого тривалості, да збільшення тривалості історичності краю, регіонів, регіону, і так далі, от в цьому напрямку. А і, і там день міста. Давайте зробимо, не знаю, колись там символічну дату знайдемо. Будемо говорити про не знаю, 15 століття, про там добу великого князівства А Я хотів сказати, чотирнадцяте, да, 10 десяте, да. там я не знаю, 11-те, Ну не суть, не суттєво. Ну загалом є такі думки, скажімо так. А, насправді це абсолютно просто зробити. От Запоріжжя вже. А абсолютно там на офіційному рівні там заявило, що місто більше тисячі років, і воно там існує ще з 10 століття, от коли там згадується острів Хортиця в подіях в Повісті минулих літ. Це не це не складно і я я тоді сказав, що на мою думку день міста в Херсона має бути 5 березня, тому що 5 березня відбувся перший повномасштабний мітинг проти російської окупації. Це, мабуть, день реально того, коли Херсон якби віднайшов і остаточно. Застовбив да, свою якусь українськість, свою ідентичність і а, став реально таким флагманом а, громадянського опору окупації. І ідентичність, Добре. і якусь, якась спільність спіль... вона не обов'язково має ґрунтуватися на історії, на минулому, на якихось здобутках колись. Вона може бути на... ґрунтуватися на нинішніх наших здобутках. Коли була така формула, да. що історія, як то кажуть, Моріс Хальбвакс, такий дослідник історичної колективної пам'яті, він вважав, що ми маємо повертатись до дослідження минулого, коли пройшло 50 років від цих подій, да тобто б'є оцей у 50 років. Mm -hmm. А зараз э, вважалося, що ну як то кажуть, той час трошки вже вже устаканиться, і можна вже говорити про завершення певних подій тенденцій. Але зараз загалом, ну, загалом панує і думка, що історія це те, що сталося вчора, і вже зараз э, на істориках і на історії лежать місія фіксації цих подій, збирання джерел. І навіть без там переходу до якихось там значних узагальнень важливо вже зараз е да, зберегти пам'яті фіксувати. Пам да, да, тому Ми творимо історію, і Херсонці її створив. да ми творимо історію. Мені дуже подобається ваша пропозиція про 5 березня. Да, я дуже добре пам'ятаю. Я... Дивився всі стрими, дивився фотографії, зізвонювався з друзями в Херсоні в цей день. Я знаю, що ви були в окупації і переживали це все на власний, на власним досвідом. І е, е, в мене є пропозиція е, зробити у нас ще одну передачу, поговорити і про окупаційний цей період Херсонський, і про російські е, практики, зокрема, в Конструювання ідентичностей і в історичній політиці, яку вони намагалися проводити в Херсоні і на Херсонщині. От, так що запрошую принагідно і анонсую наш наступний ефір. Ми поспілкуємося? Так, просто ми вже майже 45 хвилин в ефірі, і ну, це таки майже е, у нас рамковий. Ранковий час для того, щоб завершити, і сказати, що дуже цікаво було. Дуже дякую, що зголосилися, знайшли час. Резервую наступну нашу зустріч. Шановні глядачі, підписуйтесь на наш канал, на Легіо Хісторика», на два канали Легіо Хісторика», поширюйте цей контент. Так. Дивіться, дискутуйте, пишіть, коментуйте. От, ще раз дуже дякую. Всім так. дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей. Сергій да, і тобі дякую за розмову. Дуже приємно було так. поспілкуватись. І... Всім, всім дякую, хто дивився, да, теж заохочу коментувати, дискутувати, писати, можливо, ви з чимось не згодні. Я думаю, що ми і в коментарях під випуском теж можемо там якось плідно подискутувати, поспілкуватися. Тому я відкритий для того і радий знов таки поспілкуватись. Дякую Сергію і команді Центру близькосхідних досліджень за запрошення. Дякую, Євгене. До зустрічі. До зустрічі.